ефірі Радіо Промінь. Людський інтелект і бажання жити в комфорті рухають цивілізацію вперед. Часто цей рух суперечить законам природи та шкодить самій людині. Як уникати негативних наслідків прогресу? Про це у програмі «Азбука гармонії». Техногенний світ. Добрий день, дорогі друзі, мене звати Віталій Прудиус, і це «Азбука гармонії. Техногенний світ», режисер ефіру Ірина Нижник, і сьогодні ми продовжимо обговорення призначення нового міністра екології та природних ресурсів і завдання та проблеми, які необхідно буде вирішувати у природоохоронній сфері. В нас у студії представники громадських організацій, і ми розпочнемо із ними розмову після еконовин від Юлії Когут. Еконовини. На Луцькому картонно-рубероїдовому комбінаті не утилізують відходи, а зберігають на складі. Про це повідомили працівники підприємства. Депутати Волинської обласної ради закликають податкову інспекцію та інші контролюючі органи перевірити діяльність комбінату. Порушення, за словами співробітників підприємства, стосуються не тільки зберігання відходів замість утилізації, а й виплати зарплат. Крім того, працівники припускають, що на заводі зливають нечистоти через каналізацію у річки Волині. Львівська міська рада спростувала чутки про те, що у водоканалі Львова отруєна вода. Хибну інформацію поширювали, ймовірно, щоб продати населенню фільтри для очищення водопровідної води. У під'їзді одного з будинків працівник львівського комунального підприємства став свідком того, як троє молодих людей дзвонили до квартир мешканців. Розповідали людям, що вода, яка потрапляє в оселі, є отруйною, і пропонували придбати фільтри для її очищення. Сихівська районна адміністрація міста готує звернення в міліцію за цим фактом. Затримати чоловіків, які продавали фільтри і поширювали хибну інформацію, не вдалося. Усім мешканцям Львова міська рада нагадує, що вода, яку отримують споживачі, відповідає усім санітарним вимогам. Компанії «Шеврон», що, як відомо, буде проводити видобуток сланцевого газу на території України, не доведеться сплачувати штраф за шкоду, завдану довкіллю в Еквадорі. Мешканці одного з еквадорських селищ вимагали від компанії сплатити штраф у розмірі понад 9 мільйонів доларів. Суд у Сполучених Штатах Америки встановив, що юристи, які представляли еквадорських селян, давали хабарі, щоб отримати багатомільйонну компенсацію. У 2011 році суд в Еквадорі вирішив, що компанія «Шеврон» винна у значному забрудненні природи в провінції Лаго-Агріо. Представники «Шеврон» стверджують, що компанію визнали в Еквадорі винною завдяки хабарам на суму 300 тисяч доларів. Їх отримали еквадорські чиновники. Тим, хто найближчим часом планує підкорити Еверест, слід знати про нові правила. Тепер, щоб отримати дозвіл на сходження на Джомолунгму, альпіністи повинні здати до базового табору 8 кілограмів сміття, яке їхні колеги залишили в заповіднику. Якщо цього не зробити, влада Непалу не повертатиме застави у сумі 4 тисяч доларів, які беруть при оформленні дозволу на сходження. Упродовж десятиліть спортсмени з багатьох країн світу залишили на Евересті тони непотребу – кисневі балони, упаковку від продуктів та інші відходи. З 2008 року так звана екоекспедиція на Еверест зібрала на горі та біля її підніжжя 15 тонн твердих побутових відходів і 6 тіл загиблих альпіністів, залишених спортсменами в горах. 2012 року на виставці сучасного мистецтва у Катманду представили 75 інсталяцій, виготовлених із покинутих на Евересті балонів, канатів, окулярів, пивних бляшанок і навіть залишків розбитого гелікоптера. Азбука гармонії. Ну що ж, друзі, продовжуємо нашу розмову. Це були еконовини від Юлії Когут. І ми сьогодні будемо обговорювати, власне, призначення нового міністра екології та природних ресурсів. Але, звісно ж, не тільки кандидатуру самого міністра, але й завдання, в першу чергу, які стоять зараз перед міністерством, і те, наскільки міністр новий зможе їх виконати. Чому ми підняли цю тему? Тому що вчора відбулася зустріч міністра Андрія Мохника із представниками громадськості, фактично з громадськими організаціями. Це обговорення тривало близько 2 годин в Міністерстві природи, я там також знаходився, ми почуємо деякі думки з відти
ті коментарі, які там звучали, зокрема і слова міністра. Ну, а минулого тижня це призначення ми зустріли просто в прямому ефірі. Тоді у нас в ефірі були Олексій Василюк та Олексій Хабатюк, і просто під час ефіру відбулося голосування в Верховній Раді, і, власне, відбулося призначення міністром Андрія Мохника. Тоді ми лише побіжно встигли обговорити його кандидатуру. Ну, а і, власне, те, чи відповідає він критеріям, так, які висунула перед тим громадськість. Це був такий експрес-аналіз, але зараз ми трошки детальніше дізнаємося про міністра, зокрема, досьє в нас є на нього. Досьє. Отже, Андрій Мохник, що ми про нього знаємо? Йому 42 роки, у 94-му році закінчив Київський інженерно-будівельний інститут, за фахом інженер-будівельник. Ось так, міністр екології природних ресурсів. У 2011 році закінчив Київський університет імені Тараса Шевченка за фахом юрист. Тобто також він є юристом за фахом. Ну, можливо, юридичний фах дійсно також десь тут може допомогти, якщо говорити про тему, ну, можливо, боротьби з корупцією, скажімо, в міністерстві. Так? Далі має аспірантуру закінчену за напрямком історія України. Ще й історик. Тобто інженер, юрист, історик. Очолив Міністерство екології та природних ресурсів. Починав, ну, з приводу кар'єри його, починав з виконроба, також працював інженером у науково-дослідному інституті в системі Міносвіти. Міносвіти, не Мінприроди. Народний депутат, заступник голови фракції ВО «Свобода». Цікава також тема, ну, в контексті ось різноманітної антикорупційної тематики. Він... Скільки ж він доходів задекларував за 12-й рік? За 13-й чомусь у нас немає даних, але за 12-й рік, рік виборів, очевидно, тоді він і подавав цю декларацію. Отже, 33 тисячі гривень за рік заробив. Ну, така, знаєте, дуже скромна сума, особливо як для народних депутатів чи людей, які мають купу фахів, юристів, зокрема, юриста. Далі, зарплатня 31 тисяча гривень, так, ну, з цих 33 тисяч, 31 тисяча – це його зарплата. Отже, і також його родина мала дохід у сумі 5 тисяч гривень за весь рік, так, зазначено у декларації. Знову ж таки, ну, така цифра цікава, можна по-різному її інтерпретувати. Родина має дві квартири в Києві площею 25 обидві квадратів. Автотранспорту та рахунків у банку родина Мохника не має. Отже, ось такі, друзі, якби дані нашого міністра, зокрема його декларація, досьє на нього. Ну, я, власне, представлю, хто знаходиться у цій студії. Це Олег Андрос, спілка «Природа» по НДСЕ, Катерина Борисенко, вона колишній працівник управління екології в місті Києві, також Наталія Вишневська і Марія Стручило з Національного екологічного центру. Друзі, прошу кілька слів вас про себе розказати, про вашу діяльність. Да, перед тим, як ми перейдемо до розмови, давайте почнемо з Наталії Вишневської. Я займаюся на Національному екологічному центрі питаннями зоозахисту, курую невеличкі питання, пов'язані з утриманням тварин у неволі, використанням тварин у комерційних цілях. Також підтримую багатьох напрямків НЕЦУ, саме там, проблем зміни клімату, цікавлюся проблемами енергетики, але в цілому є фахівцем з питань захисту тварин. Так, прошу. А тепер Катерина Борисенко, так? Я є професійним екологом, громадським активістом. В 2008-2010 роках працювала у відділі заповідної справи управління екології в Київській області. Займаюся питаннями, проблемами природно-заповідного фонду, лісового фонду, водного фонду, охорони біорізноманіття. Олег Андрос також... Це природа понад усе, спілка, так? Так. Лежа, кілька слів. Я в декількох апостасях, я є журналістом, займаюся захистом зелених зон великих міст від забудови. Також я є науковцем, я кандидат політичних наук, сфера інтересів – це екологічні рухи, постіндустріалізм, інформаційне суспільство, багато чого іншого.
Ну і слово Марії Стручило, яка також в нас була вже багато разів в ефірі, я думаю, ви її добре знаєте, але все одно, Марія, прошу. Так, доброго дня, я представляю Національний екологічний центр України, зокрема, я займаюся питаннями зміни клімату, як на національному рівні, так і слідкую за міжнародним перебігом переговорів. Ну і, напевно, це також є важливою складовою діяльності міністерства. Ну і, друзі, троє з вас були вчора на зустрічі. На жаль, Марії не було, але Марія в нас представляє власне тему і напрямок змін клімату, боротьби зі змінами клімату. Не вийшло прийти в іншого представника Національного екологічного центру Ірини Ставчук, яка вчора виступала з цієї теми, але от її взялася замінити Марія, саме тому вона зараз у нас в ефірі. Ну, давайте спочатку почуємо, що сказав міністр перед початком дискусії, да, а потім вже перейдемо до самої дискусії. Отже, слово міністру Андрію Мохнику. Азбука гармонії. Я ознайомлений зі зверненням екологічної, еколого-правової та наукової громадськості до депутатів Верховної Ради України в цьому скликанні щодо критерії на кандидатури на посаду міністра довкілля України 24 лютого 2014 року. Розумію, що по частині критеріїв я не підходжу. Я дійсно не спеціаліст-еколог. Це має і свої плюси, і свої мінуси. Тобто я не брав участі в тих корупційних схемах, які панували в міністерстві. Але при цьому я і не знайомий з ними. Тобто в даній ситуації, що кілька днів я вже тут присутній на робочому місці, хоча посаду вступив тільки вчора. Я би хотів би навіть зразу звернутися до вас, що ви знаєте і не тільки факти, ви знаєте ті корупційні схеми, які тут існують, от цей факт сам по собі ще не дає результату, бо набагато більше є і по бюджету, і по загальній атмосфері, власне, ті корупційні схеми. Тому я вам би пропонував, що я є відкритий до того, щоб цю інформацію почути, якщо вона у вас є. Прошу давати пропозиції, не пропозиції, а інформацію, ну і пропозиції щодо механізмів подолання цих схем, тобто яким чином вони можуть бути розбиті, яким чином вони можуть бути нівельовані. Прошу також вашої підтримки в тому плані, що ви можете зголоситися до того, хто може брати безпосередню участь у моніторингу і контролю. Питання, які турбують, так? Тобто це потік колишніх чиновників щодо їхніх призначень. Тобто, насправді зараз є багато телефонних дзвінків, багато людей, які приходять на зустріч, розказують, що вони з одного боку ніби постраждали, але з іншого боку, навіть ту інформацію, яку ми десь отримуємо, нас свідчить, що це не є індульгенцією для їхньої подальшої роботи. Можу говорити і про те, що громадська рада з представниками, якої я зустрічався, я так розумію, теж не в повній мірі укомплектована всіма дієвими екологічними організаціями, в силу того, що відбувалося певне сепарування, можливо, навіть не з їхньої вини, але громадська рада не в повній мірі відображає той спектр громадських організацій, які працюють в цій галузі. І, відповідно, як пропозиція на ваш теж розсуд розширити громадську раду, тобто дати можливість зголоситися і, відповідно, по-іншому сформувати громадську раду. Як це буде зроблено, я попрошу і вашої участі, щоб ви допомогли мені це зробити.
прошу також, ну, в певній мірі бути також відкритими і щодо своєї діяльності, тому що очевидно в громадських організаціях працюють також ті, що колись працювали посадовцями в екологічних державних органах, були високопосадовцями. Очевидно, що громадські організації отримували кошти і з державного бюджету, від міжнародних організацій. Теж в різний це спосіб, можна сказати, відбувалося. Тому я пропоную все-таки, давайте ми маємо сьогодні шанс започаткувати по-новому нашу діяльність. Як ми її зараз побудуємо, такий результат ми отримуємо на виході. Азбука гармонії. Ну, ось такий довгий синхрон Андрія Мохника. Ну, ми маємо йому дати слово, тому що ми сьогодні будемо обговорювати в тому числі його діяльність, тому якщо хто заснув, вибачайте, але те, знову ж таки, було багато цікавих також в цьому. Друзі, ось перше запитання, особливо до тих, хто був на зустрічі, як вам, власне, кандидатура нового міністра, і як вам ось те, що відбулося на зустрічі, наскільки є шанс на конструктив, на те, що ваші вимоги будуть почуті і ви зможете налагодити роботу? Перші враження. Відчуття дуже різні наразі. Тобто, знову, з одного боку, ми розуміємо, що призначений міністр не є фахівцем і дуже далекий від питань охорони довкілля, але з іншого боку, він, в принципі, має непогану освіту, і як вчора-вчора на зустрічі пролунала теза, що якщо б він був хорошим менеджером і не призначив собі фахових заступників і провів дійсно розслідування корупційних схем в міністерстві, можливо, часткову люстрацію міністерства, яка, в принципі, дуже потрібна, тоді є сподівання на те, що все-таки Міністерство екології вже перетвориться з магазину з продажу ліцензій на розробку природних копалин і все-таки буде займатися безпосередньо охороною довкілля. Ну, цікаво те, що людина каже, що я не підходжу, я розумію, що я не підходжу за тими критеріями. Хтось із вас брав участь в розробці критеріїв, до речі, які були опубліковані? Ми вже читали їхнє обговорення, я, в принципі, згоден з цими критеріями, там нема що додати. Отже, ці критерії, коли складалися, напевно, що вони виходили, ну, з певного розуміння завдань, з якими має стикнутися міністр, для того, щоб їх добре виконати. Отут міністр визнає, що одразу ж не підходить за цими критеріями. Принаймні, він чесно про це сказав. А єдине, що особисто мене непокоїть, коли я писав ще минулого року аналіз взагалі політичних програм усіх партій, які прийшли до парламенту. Виходить так, що в жодної партії немає згадок про сталий розвиток, про екологічну безпеку і взагалі поняття довкілля в їхніх програмах. А і програму уряду що... ви вже дивилися, до речі, друзі? Кажуть, там немає взагалі екологічної складової жодної. Я не здивуюся, якщо так воно є, не буду брехати, я не знаю, що там. Вчора написано. От міністра за це критикували представники, зокрема громадських організацій, що новий міністр в програму уряду, яка також була затверджена в день затвердження уряду, не спромігся внести жодного екологічного проєкту. Я думаю, що на це є пояснення, тому що він, на жаль, не володіє взагалі інформацією про те, що відбувається в країні, скажімо, з екологічної точки зору. Тобто, починаючи з переліку певних європейських і міжнародних конвенцій, які ратифікувала Україна, закінчуючи дійсно нагальними потребами. Я можу додати, що просто взагалі екологічна тема якось так в уряді завжди сприймається так по остаточному принципу, тобто і взагалі розгляди питань і фінансування. Але екологічна громадськість вважає, що це має змінитися, тобто вирішувати, що люди мають, громадяни, знати про екологічні проблеми не тоді, коли треба вже їх наслідки ліквідовувати, а тоді, коли ще починається обговорення взагалі якихось проєктів. От дивіться, він каже про боротьбу із корупційними схемами. Дуже багато звучало тез, от, власне, про, по-перше, люстрацію, по-друге, про корупційні схеми. Він це постійно як мантру таку повторював, і це, насправді, це гасла такі універсальні з Майдану ще перенесені, ну, і їх всі люди абсолютно... Мабуть, ще з Майдану 2004. Так, да, і ще з Майдану 2004, так, вже 10 років. Тобто, люстрація, корупційні схеми. Чиновників не допускаємо, які там порушення допускають і беруть участь в корупційних схемах. Водночас людина каже, що він плюс у тому, що він не знає цих корупційних схем або не брав у них участь. Зало був голос, скоро узнаєте. Ну от, там навіть такий певний сміх у залі виник, ну, тобто, тому що це сприйняло як такий, ну, певний жарт, так, що, але
дійсно, якщо людина не розбирається, так, в корупційних схемах, він їх не знає, як вона може їх викрити? Чи ви готові їй допомагати? Тому що це, міністр в тому числі казав, от, я хочу більше від вас чути про корупційні схеми, про те. Я думаю, що працівники міністерства, які є патріотами і боліть за свою справу, самі можуть розказати йому багато чого про ці корупційні схеми. А по-друге, можна це перевірити на основі документів, так як проводились тендери на різні замовлення міністерства. І це просто покаже, хто брав участь у цих корупційних схемах. Ось давайте тут детальніше якраз. От хотів міністр про корупційні схеми. Давайте про корупційні схеми трошки поговоримо. Власне, основні корупційні схеми в Міністерстві Мінприроди, так? Наприклад, я знаю, що, оскільки я більше питаннями заповідної справи займаюся, що Державна служба заповідної справи, ну, визначено це в законі про природно-заповідний фонд, що вона затверджує ліміти на використання природних ресурсів на територіях природно-заповідного фонду. Але кажуть, що це була просто корупційна схема, що за погодження цих лімітів вимагалися гроші, а коли, значить, звичайно, там землекористувачі не можуть платити ці гроші, то вони взагалі перестали просто видавати ці дозволи, оці ліміти на використання природних ресурсів. Це мова йде про сінокосіння, там збирання ягід, грибів, питання. Так. Що конкретно мається на увазі, щоб глядачі, слухачі наші зрозуміли? Це мається на увазі, що, наприклад, якщо є об'єкт природно-заповідного фонду, щоб там... Об'єкт природно-заповідного фонду – це що, заповідник? Наприклад, заказник, да, візьмемо. То для того, щоб там якби законно, да, косити сіно, це треба звернутися до Мінприроди і отримати оцей ліміт, якби, да, погодження це. Тобто, ну, грубо кажучи, що людина в селі каже, ну що, я кожен раз, як мені треба буде покосити сіно, маю звертатися до Мінприроди по дозвіл. Тобто це, ну, навіть смішно. Тобто є люди, які живуть на таких територіях? Ну, не те, що живуть, просто режимом, наприклад, деяких заказників передбачено, що там необхідно або сінокосіння, або випасання там корів, тобто різні. А де тут корупційна схема? Корупційна схема, звичайно, передбачає якийсь чийсь прибуток там, да, з цього. Де тут прибуток в косінні сіна, наприклад? Ну, є така інформація, що вимагалися гроші за те, щоб видавались ці ліміти людям. Тобто прибуток чиновника, який видає. Так, прибуток чиновника, да, який саме на отримання сидить дозволу. На видачі дозволів. Тобто це ось одна зі схем. Тобто так, видача дозволів на різноманітні, і це відбувається на природокористування. Взагалі, міністерство – це сфера природокористування, тобто це і погодження використання і водних ресурсів, і корисних копалин. Тобто дуже багато різних природних ресурсів, на які вони видають дозволи і відповідно отримують за це корисні гроші. Копалини – це в тому числі і сланцевий газ? Є таке поняття «користування надрами». Все, що входить в користування надрами, це дуже прибуткова справа, тому що там певна людина приходить до певного чиновника, і там уже йдуть торги. І крім того, ну, от, наприклад, екологічна громадськість знає, що міністр попередній, він був назначений спеціально, щоб от провернути всі ці, якби, угоди зі сланцевим газом, і, ну, саме для цього була поставлена конкретна людина, щоб не займатися там якимись всіми екологічними проблемами, а от цю тему користування сланцевим газом, якби. А який вплив має, ось, зокрема, багато говориться про те, що, ну, міністр представляє свободу, так, ВО «Свобода», Андрій Мохник. І «Свобода» загалом, ну, ми чули, що і підтримувала ідею з видобутком сланцевого газу, так, були такі тези від них, що тому що це енергетична незалежність від Росії, лише з цієї мотивації. Однак є також екологічні ризики, ми вже неодноразово в цій студії обговорювали, сланцевого газу. Як Міністерство природи сьогодні може впливати на прогрес чи навпаки гальмування процесу ось розвитку видобування сланцевого газу в Україні? Я вважаю, що перше, що треба зробити не тільки міністерство, а взагалі і політичним партіям, і політикам, це вивчити, якби, що собою являється технологія видобутку сланцевого газу, а також подивитися на найближчих країни-сусіди, які вже почали займатися цим видобутком. Вони пройшли, скажімо, вже певний шлях, набили шишки. От, наприклад, в Польщі так само великий був ентузіазм і ейфорія спочатку, щоб отримати так само незалежне там джерело енергії, але з роками, коли вони почали проводити розвідку, тому що сланцевий газ – це не значить, що пробурили скважину, і одразу у нас є своє джерело енергопостачання. Це тривала розвідка, яка
протягом кількох років буряться скважини, тільки тоді стає зрозуміло, які взагалі є запаси, чи можливо його промислово добувати. І в Польщі от виявили, що багато скважин пробурили, і немає там промислових запасів, щоб вигідно була цей видобуток. І вже таке хвиля розчарування в цьому питанні спостерігається. Я думаю, що міністру треба перш за все зібрати невеличку зустріч, яка була б, на якій було б обговорено саме питання сланцю. Тобто з противниками цієї технології і з тими, хто лобіює це питання. Тут, до речі, дуже актуальним стає питання корупції, тому що ми всі знаємо, хто заключав ці угоди, як ці угоди заключалися, як проходили екологічні експертизи, як відбувалося взагалі прийняття рішення. Ось, Лаша, ви дійшли до питання впливу Мінприроди на ось ці угоди. Тобто є, які от механізми конкретно, ну, юридичні є в Мінприроди, ось екологічні експертизи, так ви згадали? Я хочу сказати, що ці угоди, коли вони підписувалися урядом, громадськість не мала можливості взагалі навіть ознайомитись якби, з текстом цих угод, тому перше, що треба зробити, вивчити якби, юридично, які наслідки на даний момент ці угоди представляють для України. І ну, це більш юридичне питання, да, ніж суто екологічне ну, в даний момент. І якось вирішувати, яким чином можливо скасувати ці угоди, оскільки що вони так похапцем приймалися, ніхто не ознайомлювався з ними, не було зроблено ніякої експертизи навіть попередньої. А от цікавий момент є те, що видобуток сланцевого газу буде відбуватися у регіонах, так? А як відомо, регіональні підрозділи Міністерства Мінприроди були скорочені, тобто є лише центральні. Ліквідовані, так? Це зараз просто відділи при обласних адміністраціях. А от як це вплинуло і впливатиме далі, так, на діяльність міністерства, зокрема на тему сланцевого газу і контролю за тим, що відбувається на місцях, як... залишаються в них механізми контролю за тим, як буріння це відбувається? Там же ж зараз проводять певні, ну, такі ще не промислових масштабах, але вже в тестових, так, в дослідницьких, так, режимі ці скважини створюються. Що... Тут має бути дві відповіді. Ну, мабуть, Катерина мене доповнить. Перше, це щодо адмінреформи. Наша чинно основною вимогою, окрім якби, люстрації, звільнення певних чиновників, є відновлення цих відділень Мінприроди в усіх областях. Тому що те, що сталося у 2012-2013 роках, це є неприпустимо, і вважається, що це така от корупційна схема, яка спрямована на те, щоб легше дерибанити землю, дерибанити надра та деякі інші природні ресурси в областях України. Це подавалося під виглядом спрощення управління системою Мінприроди, але це не спрощення, це пряма корупційна схема. І ми будемо робити все, щоб пан Мохник і той, хто буде після нього, він звернув на це увагу. І, наскільки я пам'ятаю, Ірина Сех, голова комісії з екополітики при Верховній Раді, також з цим згодилися. Тепер вона буде губернатором Львівської області. Цікаво. Щодо сланцевого газу, думаю, Катерина більш докладно. Ну, я хотіла тільки додати, що, власне, ми вважаємо, що мають бути відновлені ці управління екології в областях, тому що, ну, така є думка, що для чого це зробили, їх ліквідували, і є тільки відділи по екології в обласних адміністраціях. Тому що голів всіх адміністрацій назначає напряму президент, і якби він вже далі впливає на всю політику в області. Щодо сланцевого газу, то позитивом минулого року стало те, що місцеве населення досить таки піднялося проти цієї технології. Вони вважають, що ніхто їх не питав, а так воно і сталося. І та ж Харківська, Донецька область мене приємно вразила в цьому плані, що там потужний досить рух виник. І у Львові були протести. Сподіваюся, що будуть протести в Криму, біля якого також збираються видобувати за цією технологією, але це буде вже після вирішення політичної кризи. Так, власне. А ви побачили розуміння в міністра ось необхідності того, щоб відновити структуру міністерства? Взагалі є такий план? Прозвучало це? Тому що я не дуже так чітко почув це. Міністр сказав, що це була перша ознайомча зустріч для того, щоб він ознайомився з проблемами екологічними, які от вважає громадськість найактуальніші. Він сказав, що він одразу не буде ставити ніяких запитань або давати коментарів, тому що він ще не розбирається в цьому, і він просто слухав і зробив собі нотатки по цим темам. І наскільки я розумію, якби підсумком цієї першої зустрічі було те, що мають бути окремі зустрічі по напрямкам різним, ну, от, наприклад, по сланцевому газу або по заповідному фонду, де буде вже детально розглядатися питання, обговорюватися, прийматися якісь вже рішення, що робити. Цікаво, лишився якийсь контакт з міністром? Тобто ось зустрілись, говорили, балакали, а далі що? Тобто у вас в обмін контактами відбувся якийсь прес-служба, щось записала? Тобто є у вас взагалі зв'язок
прямий чи постійний з міністерством, з міністром? Це, до речі, запитання, на яке я теж хотіла би почути відповідь, тому що він, закінчуючи свою промову, він сказав, що звертайтесь до мене з листами. А ми всі прекрасно знаємо, що значить звертатися листами до міністерства. Тобто він не буде читати кожний наш лист, тим більше, якщо йде мова про щось конкретне, що ми хочемо. Ну, до речі, поспілкуватися запрошували також міністра в цю студію, але досі на лист, власне, на запит нам сказали, пишіть запит. Ось ми надіслали... Ми вам перезвонимо. Да, ми надіслали запит, нам сказали, ми вам перезвонимо, от вже третій день чекаємо. Тому, якби, просто як приклад для висновки. Але ми дуже багато говорили щойно про сланцевих газ. Давайте поговоримо, є один ще напрямок важливий клімату, і Марія його також представляє. І є ряд питань, якщо я не помиляюся, є питання Кіотського протоколу другого періоду, так, в який Україна ще не вступила. Є теми, взагалі, вигоди від участі в ньому чи не вигоди, ну, різні позиції є. Навіть спільна позиція була з Росією і з Білорусі. Марія, ви знаєте більше про це, але цікаво, ну, яке ваше бачення ось кліматичної політики? Так. І, зокрема, агентство, є ще в нас Державне агентство екологічних інвестицій, яке також, наскільки я пам'ятаю, розпоряджається кіотськими грошима, так, за кіотськими програмами. Так, безумовно, Міністерство екології та природних ресурсів, воно є відповідальним за зменшення негативного впливу на зміни клімату, а Державне агентство екологічних інвестицій – це такий, начебто, відросток цього міністерства, який розпоряджається грошима, зокрема, кіотськими грошима, зокрема, тими грошима, які Україна отримала внаслідок продажі квот на викиди Японії. Але на цю зустріч ми прийшли з конкретними пропозиціями, з конкретними планами робіт на ці 4 місяці. Перше, це було визначитися з позицією України щодо другого періоду Кіотського протоколу, а зокрема до 30 квітня Україна має подати вже більш амбіційні зобов'язання на рівні 58% скорочення від рівня викидів 90-го року. Ці зобов'язання вона має подати в секретаріат Конвенції ООН з питань зміни клімату, але до цього ми би хотіли би запропонувати провести широке обговорення десь в середині квітня з приводу цього питання. Другим моментом є саміт Пан Гі-муна, який відбудеться у вересні в Нью-Йорку. Пан Гі-мун – це генеральний секретар ООН, який намагається привернути увагу до проблеми зміни клімату на вищому рівні. Тобто на цей саміт має поїхати один з найвищих представників країни, або це президент, або це прем'єр-міністр. Цікаво, що на останні подібні саміти навіть міністр, здається, не їздив. Таких самітів ще не було. Це такий перший саміт. Це ще вищий рівень спробує взяти. Так, це ще вищий рівень. Але підготовку до цього саміту потрібно починати вже зараз. І на початку травня буде перша зустріч міністрів екології. І вже потрібно створювати робочу групу до підготовки цього саміту та ініціювати якийсь процес. І ще така третя нагальна тематика – це, звісно, реалізація японських коштів на утеплення шкіл. Було отримано 470 мільйонів євро Україною, і більшість 500 проєктів було задекларовано, 350 з них взагалі не виконано, 150 виконано з порушеннями, і Японія погрожує тим, що може застосувати санкції до України, зокрема, з вилученням певних коштів з бюджету, і ми пропонуємо долучати громадськість до цього процесу, щоб проводити аудиторські огляди, тобто, щоб громадськість активно брала участь в цьому процесі. Дивіться, яка проблема з Кіотським протоколом, з другим періодом? До цього другого періоду приєдналося не так багато країн, як хотілося б. І насправді багато країн відмовилися від участі просто тому, що вони розвивають якусь власну програму скорочення викидів. І ось тут велике питання, чи не варто Україні також піти цим шляхом? То чому ми обов'язково маємо саме приєднатися до другого періоду Кіотського протоколу? От є експерти, які стверджують, що нам навпаки це не вигідно, тому що це вигідно європейським країнам, які створили спільний внутрішній ринок цих квот, так? І вони, там дуже складні схеми, жодна нормальна людина з цим не розбереться. Тим паче, я вже 4 ефіри цьому присвятив, і все одно це така, знаєте, загадка якась лишається, як всі ці квоти працюють. Але факт те, що є частина спеціалістів, які кажуть, що нам це взагалі не потрібно, тому що це більш
більше вигідно от саме країнам Європейського Союзу, Україні можна піти якимось власним шляхом в питанні і квот, і всього іншого. Ну, у 2012 році Україна підписалася, висловила свій намір брати участь у другому періоді Кіотського протоколу. Ще не були зрозумілі всі ці схеми та правила цієї поправки, яка буде діяти до 2020 року на період цього другого періоду Кіотського протоколу, але Україна задекларувала своє зобов'язання, і в листопаді у Варшаві країни мали погодитися про детальні умови дії, як там будуть діяти всі резерви цих квот, більш детальні правила дії цього Кіотського протоколу. До останнього дня Україна була згодна підписати ці правила, але після того, як Азаров видав доручення те, щоб призупинити процес асоціації з Європейським Союзом, Україна так дуже несподівано відмовилася від підписання і заблокувала це рішення, а як відомо, процес прийняття рішень конвенції в ООН такий, що має бути досягнутий консенсус. Консенсус не було досягнуто, і рішення перенеслося, обговорення цього питання перенеслося на наступні... Марія, але якщо я не помиляюся, то, власне, однією з причин, яка називала, причина, що була не асоціація чи не асоціація України з Європейським Союзом, а причина була в тому, що умови, запропоновані Україні, були невигідні. Тобто там частина квот з попереднього періоду не продовжила свою дію в наступному періоді. Я правильно розумію? Тобто квоти, які Україна не використала, вони з першого ще періоду, вони автоматично не перенеслись у другий період. І саме це не влаштовувало нашу сторону українську. Так говорять більшість чиновників, які практично не розбираються в цьому питанні, або розбираються і замовчують. Дійсно, у України є вихід, вона може використати ці квоти з попереднього періоду, але лише в тому випадку, якщо вона візьме на себе амбіційне зобов'язання 58% скорочення викидів від 90-го року. Що ж, друзі, в нас дуже швидко час іде в ефірі, в нас залишається буквально 3 хвилини. Давайте спробуємо підсумувати. Звісно, в нас не так багато було часу, так, щоб висловитись. Але все ж таки, на яких питаннях, на яких напрямках ви збираєтеся зараз найбільше працювати з міністром, щоб в ці найближчі 3-4 місяці встигнути хоча б щось? Тому що уряд, як ми знаємо, досить таки тимчасовий, але все ж таки. Ну, ми будемо продовжувати все-таки лобіювати нашу громадську позицію стосовно реформ в міністерстві, саме на тих питаннях, на яких ми загострювалися, боротьба з корупцією, люстрація, це, скажімо так, вирішення проблем з громадською радою при Міністерстві екології, тому що це достатньо корупційна структура. Кажімо, група, яка буде займатися тваринами, тобто зоозахистом, це продовження зустрічі з міністрами, вирішення нагальних потреб, які стосуються використання тварин у видовищних цілях, пересувні цирки, зоопарки і дельфінарії. Дельфінарії обов'язково. Так, от зараз ми маємо дуже великі проблеми, тому що на нас посипалися тварини з покинутих маєтків наших можновладців. Їх, кажуть, в київський зоопарк збиралися перенести. Чи там, так, Боже, борони їх київський зоопарк, тому що це стопроцентна загибель. От зараз є дуже-дуже багато питань для зоозахисників, тому